Українська кухня, як і її народ, така щедра і багата. Наші страви формувалися і змінювалися протягом тривалого часу. Є в українській кухні і страви, запозичені в інших народів, які настільки прижилися, що стали вважатися традиційними і споконвічно українськими, хоча мають далеко не українське походження. Сьогодні пропонуємо вам приготувати яскраву сезонну страву, що неодмінно покращить настрій своїм кольором та урізноманітнить смакову палітру щоденного меню. Вітаю вас на кулінарному телепроєкті «На смак». Це проект, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції, надаємо нове життя старовинним рецептам та продуктам наших предків, а ще будемо готувати смачні, корисні та цікаві страви інших народів. І я із задоволенням продовжую свою рубрику «Страва від гостя». Саме оригінальні та неперевершені страви від наших гостей ми будемо готувати разом із вами на нашій кухні, ділитися особливостями приготування та цікавинками із особистого життя. І сьогодні разом зі мною на кухні надзвичайно цікава гостя. Це чарівна, весела, енергійна, цілеспрямована жінка, яка об'єднує у собі мистецтво приготування смачних та корисних страв. А ще ентузіаст здорового харчування Ольга Тронова. Вітаю вас, Ольга. Доброго дня, вітаю вас. Мені дуже приємно бачити вас на нашій кухні. Дуже рада, що ви до нас завітали. Що ви пропонуєте приготувати із цих яскравих продуктів нам сьогодні? По-перше, дякую, що запросили. Мені було дуже приємно, що ви запросили. І я з радістю хочу поділитися з вами дуже цікавим рецептом. Всі ми з дитинства звикли їсти гарбуз. Це такий продукт, який дуже нам потрібен, дуже багатий на всі вітаміни, макро, мікронутрієнти. Але ми всі звикли їсти його у солодкому виді. Всі бабусі нам готували каші солодкі, якісь запіканки, паланички, там все було солодке. Тому сьогодні я хочу запропонувати вам його приготувати трошки в іншому вигляді. Це буде не солодка страва. Цей помаранчевий плід передусім асоціюється з яскравими барвами осені та є справжнім вітамінним делікатесом. Його вважають одним з найстаріших овочів на нашій планеті, але з точки зору ботаніки гарбуз, як і кавун, це ягода. За кольором гарбузи бувають не тільки помаранчевими. Є білі, сині, зелені, є зовсім маленькі і просто величезні, а ще круглі, овальні, схожі на грушу. Саме тому ці плоди широко використовують для різноманітних інсталяцій та декору інтер'єрів. Адже їхня краса приємно вражає, радує око та додає позитиву. Окрім того, з гарбуза можна приготувати абсолютно все – суп, салат, основну страву, гарнір, десерт, напій або варення. Він добре засвоюється організмом і має лікувальні властивості. Здається, що ми знаємо про помаранчевий плід все, але, як виявилося, у гарбуза повно історій, якими він може нас здивувати. Кулінарна історія гарбуза налічує майже 8 тисяч років. Саме так вважають археологи, які стверджують, що батьківщиною гарбуза є Мексика. Звідти ця рослина поширилася по всьому світу. У 16 столітті цей красень докотився і до України. Оскільки гарбуз не потребував особливого догляду, довго зберігався та давав щедрий урожай, він добре прижився на наших землях. І не просто прижився. В Україні гарбуз є символом роду. Сам плід вважається символом достатку, а його насіння – символом родючості. Гарбуз займає важливе місце в традиціях та культурі нашого народу. Першим на згадку спадає обряд сватання. Це один з найяскравіших і найколоритніших українських звичаїв. Щоправда, для нареченого отримати гарбуза означає повний провал. Але чому ж гарбуз? Бо саме він серед переліку корисних вітамінів та мікроелементів містить у собі цинк, який відповідає за важливий чоловічий гормон тестостерон. Тим самим, натякаючи слабкому тілом претенденту на потребу набратися сил та здоров'я. Погодьтеся, це хоч і образливо, та все ж таки мудро. Та й для дівчат гарбуз теж не стане зайвим. Недарма його називають еліксиром молодості. Нам знадобиться гарбуз, куряче філе, вершкове масло, спеції за смаком, сіль, перець, вершки, картопля,
цибуля, морква, часник та зелень. Дуже цікаво. Я, до речі, дуже полюбляю гарбуз саме у солоному вигляді. Я його запікаю вдома зі спеціями, можна з м'ясом будь-якого виду. Мені так дуже подобається. Я не прихильник зараз солодких десертів з гарбуза, тому мені дуже цікаво спробувати саме суп-пюре, тому що зараз в інтернеті дуже багато рецептів саме цього супу-пюре, тому що він зараз це сезонна страва. Вона дуже яскрава, такий жовто-гарячий колір в нас має вийти. Дуже цікаво спробувати, бо руки в мене ще не дійшли до приготування саме супу-пюре. Ще з супом-пюре дуже гарно компонує крутони. Крутони. Це такі, ми піджаримо трошки хліб, його можна піджарити на сковорідці, можна запекти в духовці, це буде дуже смачно. Тому прошу тебе, поки ти нарізаєш хліб. Давайте. Я буду нарізати, зараз ми будемо ніж. Почнемо з гарбуза. Тобто я буду готувати крутони для нашої презентації, так? А ти будеш готувати овочі. Гарбуз ми нарізаємо на кубики, невеликі. Чим менше ви поріжете, тим швидший час приготування, напевно. Оля, ти продовжуєш нарізати гарбуз, я вже підготувала наш батон, тому його потрібно розігріти на сухій сковорідці, правильно? Так, підсушити. Так. Можна сковорідку змазати вершковим маслом, можна не мазати. Як тобі зручно, хто любить. Ще дуже добре ці крутони, наприклад, якщо ви полюбляєте, коли ви їх трошки підсушите, змазати вершковим маслом та можна їх натерти чесником. Ну, спеціями, так? Да? Або присипати якимось спеціями, так. Це ж ви робите все за своїм бажанням. Як вам подобається, тут не обов'язково притримуватись даного рецепту і не відхилятися від нього. Ви можете додавати свої страви якісь, спеції, інгредієнти, ще спробувати. Так, наші крутони вже підсихають. Я пропоную замаринувати трішки куряче філе. Так, звісно, щоб нам... воно трошки постояло. Так, нам сюди потрібно що додати? Сіль, перець, це йде основні. Також ви за своїм бажанням можете додати свої якісь спеції або приправи. У нас є паприка та італійські трави. Але я ж повторюю, що за своїм бажанням можете додавати, що ви любите. Оля, розкажи, будь ласка, які корисні властивості має гарбуз? Чи потрібно його вживати, додавати до нашого повсякденного раціону? Гарбуз, в першу чергу, це є овоч, який є дуже корисний для нашого організму. В ньому є дуже багато вітамінів, групи А, Б, С, Е. Це дуже корисні вітаміни, які нам треба вживати, як частіше, так і тим краще. Всім відомо, що природними вітамінами ми не можемо перенаситити організм. Тобто їх треба їсти багато повсякденно. А колір нашого гарбуза, ось він такий яскраво-помаранчевий, жовто-гарячий. Чи відіграє якусь роль колір? Звісно, відіграє, тому що у повсякденному житті наше харчування повинно складатися, щоб у нас на тарілці було якомога більше кольорів. І ми знаємо, що такий колір у нас є у моркви і у гарбуза. Ну, в основному такі продукти, які більше вживаємо. Тому, якщо ви розширюєте ці кольори, це буде дуже добре. Треба їсти овочі та фрукти всіх кольорів. І зелені, і фіолетові, і жовті. Ну, зараз кольори. Якраз сезон таких фруктів, овочів. А зараз, фрукти, так як йде сезон саме гарбуза, то, знаєте, це гріх не скористатися даною можливістю і не поласувати цим. Ой, дуже корисно. Тут я згодна з тобою. Мені дуже зараз цікаво, який види на смак гарбузовий суп-пюре. Це щось новеньке для мене. Тому дуже цікаво. Ми не нарізаємо дуже крупно або дуже м'яко, тому що ми все це будемо перебивати потім блендером у суп-пюре. Треба, щоб воно відварилося.
я знаю тебе як фітнес-тренера. Чи це твоя мрія дитинства, чи як ти до цього прийшла? Ні, до тренерства я прийшла після 20 років. Почала займатися з 21 року. До цього вчилася, займалася, взагалі в мене була інша професія. По основній діяльності я бухгалтер, навчалася. Ну, як цікаво. Так. Але потім якось щось пішло не так, як кажуть. Це і така хотілося так змінити вид діяльності. Я почала навчатися, працювати, і якось це мене затягнуло, і ось вже 13 років я не можу зупинитися. Боже, 13 років? Так, 13 років вже, і досі це подобається. А чи є в тебе якісь ще інші захоплення, ніж спорт? Чим ти ще? Як ти відпочиваєш? Яке в тебе є хобі? Так як я працюю дуже активно, я люблю пасивний відпочинок. Дуже люблю пасивний відпочинок. Я так і думала, що... На природі, тихенько, В родинному колі, з друзями. Ні, ми буваємо з дівчатами, наприклад, ми цього літа виїжджали багато і в коси їздили на велосипедах, пару разів в Олександрівку ми спускалися, на стадіоні робили тренування. Тобто, якщо є бажаючі, то ми це організовуємо, звісно. Але якщо хочеться відпочити, то треба організму давати трохи відпочивати. Я перезапускати його. Так, звісно. Якщо ти не дасиш відпочити організму, то він візьме в тебе цей відпочинок і сам відпочине за тебе, як кажеться. Так, я вже прослізилася від луку. Дуже такий він. Ми нарізали картоплю такими кубиками. Все відправляємо сюди до гарбуза та моркви. І будемо зараз варити. Будемо варити, так. Так, ось наша каструлька. Ми висипаємо наші овочі. Скільки нам потрібно води додати? Щоб покрила повністю, щоб овочі були у воді. Угу. А скільки воно буде варитися? Я думаю, хвилин 25 точно воно звариться. Ми порізали дуже міленько. 25-30 хвилин, так, щоб воно було м'якеньке все. І гарбуз м'якенький, щоб ви могли з легкістю перебити це все блендером. Угу. Наші крутони вже готові, я буду їх знімати з нашої пательні. Дуже гарні. Так, такі рум'яні. Так, а ти можеш продовжувати. А я заливаю овочі водою. Вода повинна повністю покрити її. Ставимо на вогонь. Так. Накриваємо. Ще накриємо кришкою. Так, щоб воно було все безпечніше. Ми звільнили нашу пательню і зараз будемо смажити куряче філе. Ти зараз що робиш? Я зараз наріжу часник, тому що ми окремо потім обсмажимо цибулю, часник на вершковому маслі. Тому часник нарізаю міленько. Це, напевно, буде такий основний момент для приготування гарбузового саме супу-пюре, щоб він мав таку текстуру, консистенцію, так, ніжну. Звісно, так. Щоб він був гарний на вигляд. Взагалі, я ще скажу, що є таке дослідження, що яскрава їжа покращує нам настрій. Ну, це допомагає точно. Допомагає нам боротися з депресією та хандрою, як це кажеться, апатією якоюсь. Тому намагайтесь їсти їжу яскраву. А зараз саме такий час, осінь, погода змінюється, то тепло, то холодно. Так, звісно, хочеться себе порадувати, знаєте. Літо ми можемо себе порадувати якимось яскравим одягом, дітям, наприклад, ще чимось. А весною, на жаль, це вже закінчується цей час. Одяг стає все темнішим, теплішим. І тоді ми переключаємося на наше харчування і робимо собі настрій, як можемо.
Оля, скажи, будь ласка, чи відходиш ти від свого правильного харчування? Якийсь фастфуд, можливо, ти себе балуєш чимось? Або, як кажуть, є такі дні, коли ти дозволяєш собі абсолютно все? Так, скажу відверто, так, іноді я відходжу від свого харчування. Адже у правильному харчуванні є таке правило, воно називається 80/20. Тобто, щоб ваша нервова система не страждала, щоб ви могли себе гарно почувати, щоб вам це харчування подобалось, у вас кожен день 80% вашого харчування повинна складати повноцінна здорова їжа, а 20% ви можете приділити на свої якісь вкусняшки, ну, смаколики, що ви полюбляєте. Так, звісно, але це не повинно перевищувати 20%. І тоді ви будете, вам буде це в задоволення. Тоді не буде такого стресу, так, що я їм цілий повністю, день. Повністю себе обмежувати, це дуже погано для нервової системи. Тобто, ну, якщо ви відразу не можете перейти на ці 20% себе, наприклад, поступово, бали, так? Поступово. Зробіть спочатку там 50-40, на це потрібен час. І, можливо, потім ви зможете, у вас буде не 20%, а 10%. Це теж добре, правильно? Якщо воно буде вас влаштовувати, ви за день з'їли 10% своїх смаколиків, і ви задоволені, ніякого шкідливого впливу на ваш організм не буде. Ну так, з цим я погоджуся. Не треба себе ні в чому взагалі стримувати. На правильному харчуванні, я ще хотіла за такий міф поговорити, прийнято думати, що нічого не можна, все треба обмежувати. Ні, ну так, зазвичай треба... так і асоціюється правильне харчування з обмеженнями, з правилами. З обмеженням я більше би наголосила, наприклад, обмеження кількості. Тобто, ви можете їсти все, але розумієте, скільки ви з'їдаєте. Ну, той же шматочок торта, ви можете його з'їсти залюбки з задоволенням, але старайтесь його з'їсти в першій половині дня. Краще засвоюється тоді. Ну, після другій половини дня в нас вже заповільнюються процеси. Обміну речовин. Тобто, якщо ви з'їсте в першій половині дня, воно все швидше цей процес пройде, як кажуть. А вдома ти готуєш корисну їжу? Чи полюбляє твоя родина ось цю їжу? Таку правильну, здорову? Чи все ж таки вони іноді, ти їх балуєш якоюсь звичною для нас їжею, там, смаженою або якусь таку дуже солодку? Ну, по-перше, дітей дуже тяжко привчити до того, до чого ти хочеш, це все відомо. Але всі ми, звісно, своїми намаганнями, зусиллями, я намагаюсь якось в їхній раціон внести овочі, фрукти, рибу, намагаюсь по сезону. Але ще теж дуже важливе правило, вам треба намагатися їсти овочі по сезону. Тобто, якщо зимою не сезон помидорів у нас і огірків, то краще їх не їсти. Їжте те, що більш-менш по сезону. Ось, до речі, капуста, гарбуз. Буряк, морква, гарбуз, цибуля, часник, зелень. Ну, тобто, якщо овочі, отак і намагаємось. Якщо є якийсь сезон, то намагаємось з'їсти цих овочів, фруктів якомога більше. Молодший син в мене, наприклад, дуже полюбляє арбуз. Тобто кінець серпня, початок вересня, все, в нашому домі кожен день арбуз, диня, він так любить і їсть. Так, їсть і сезонні фрукти, ягоди, так. Виноград теж. Як від цього можливо відмовитись? Так, це дуже корисно і треба літо і осінь провести так, щоб запастися якомога більше вітамінами на всю зиму. Так, а я ще знаю, що ти постійно вдосконалюєш свої програми тренувань, постійно чомусь навчаєшся новому. Чи є в тебе зараз щось у процесі? Чи готуєш ти щось нове для себе, для своєї студії, для своїх клієнтів? Ну, взагалі в нас цей процес йде постійно, тому що ми працюємо кожні 2 місяці, ми змінюємо комплекс вправ. Тобто ми відпрацювали 2 місяці,
Потім ми змінюємо, беремо різні направлення і, звісно, ми щось придумуємо новеньке. Для чого ми це постійно змінюємо? Тому що наш організм і наші м'язи, вони звикають. І тобто, коли людина робить одне і те саме, де звичка, наші м'язи підлаштувалися, їм вже не тяжко і взагалі. А коли ми трохи змінимо вправу в кількості, поміняємо місцями, додаємо, наприклад, гантельку якусь, тобто трошки її, це називається варіації вправ. Тобто одну ж і ту вправу ми можемо зробити декілька варіацій трошки по-іншому. І тоді вже зовсім інші м'язи включаються, і вже от, навіть взагалі дівчата ходять, рік, два, три, ходять, все нормально, тільки ми змінили комплекс, і зміни, відчули, та, що вже якісь інші м'язи пропрацювали. Тому дуже важливо постійно щось трошки міняти. Тому як? Ми завжди знаходимося в такому цікавому процесі, щоб ще таке придумати. Так. Тим паче в наш час дуже багато виходить нового фітнес-інвентаря, дуже багато нових крутих семінарів, які розповідають про різні напрямки тренування, і як вони все більше і краще впливають на наш організм. Тому це стараємось класно. Якось так. У вас дуже багато дівчат, які регулярно, так? На постійній основі займаються. Дівчата, які ходять вже і по 4, і по 5 років. Ну, нічого собі. Ну, тренування. Фанатки спорту такі. Та не фанатки спорту, я б сказала. Чи вони за своїм здоров'ям слідкують? Люди, звісно, люди, які піклуються про своє здоров'я. Є таке прислів'я, вислів, не знаю, як назвати. Чим більше часу ми сьогодні приділимо нашій фізичній активності, тим менше часу ми в майбутньому витратимо на лікарів. Ну, це дуже цікаво. Це треба поширювати, популяризувати це. Люди ходять, тому що їм подобається, вони вже досягли своїх результатів, але іноді досягти результатів легше, ніж їх втримати. Ну, потім от втримання подвічна проблема. Так. Втримати і триматися в, наприклад, в своєму гарному самопочутті, в мати одну і ту ж вагу на протязі 5-10 років, це дуже тяжкий труд насправді. Це просто так. А знаєш, ще така популярна, актуальна тема марафонів. Чи є в тебе, чи в планах, чи як це буде в тебе, чи ти плануєш взагалі проводити? Дуже багато людей, тому що я знаю, що не тільки від спорту залежить твій фізичний стан, а ще потрібно правильно харчуватися, слідкувати за тим, що ти їси. Так, звісно, тренування, вони повинні поєднуватися тільки з харчуванням. Тренування і харчування, вони завжди йдуть поряд. І без нормалізації харчування ви не досягнете тих гарних результатів, які ви б могли. Також саме, якщо ви будете харчуватись правильно, але не будете ходити на тренування. Тобто, тренування в нас працюють з м'язовою тканиною. Харчування жировою. Ну, все. І вони ніяк. Тобто, замість тренування нам не будуть зжигати стільки калорій, стільки жиру, як ми можемо зробити це харчування. Тобто, це взагалі дві різні, ну, разом, да, вони дають шалені просто результати. Зараз, на даний момент, по поводу марафонів, ну, це в мене давно є така мрія, планую, но проходила одне навчання, я з нутриціології, одне, друге, ну якось мені не зайшло. Сам як викладач подавав матеріал, і там було дуже багато обмежень. Я більш за здоровий спосіб життя, я взагалі противник всяких дієт, голодовок і тому подібне. Тобто на твоєму харчуванні можна їсти смачно, можна їсти все, але при цьому займатися спортом, так. Давати все ж таки фізичне навантаження своєму організму. Я просто хочу донести своїм клієнтам і людям взагалі, що харчування – це в першу чергу про здоров'я. Про здоров'я, а не про схуднення. Також само, як про тренування. Я кажу, ви спочатку покращите своє здоров'я, а ваша фігура – це вам як же бонус. Ну, не треба ставити фігуру на перше місце.
Ви спочатку покращуєте своє здоров'я, щоб у вас добре працювали всі системи в організмі, щоб у вас все функціонувало, щоб у вас не було ніяких збоїв, там, ну, щоб не було ніяких проблем зі здоров'ям. Mm-hmm. Тобто вам треба запустити свій організм, щоб він працював. Коли він буде добре, злагоджено працювати, ви будете себе почувати гарно, а фігура – це вам просто вже як подарунок, знаєте, подарунок, такий. Так. Так. І ви будете здорові, щасливі. І тому якби я притримуюсь такого, що їсти треба все, але мати режим харчування дуже важливо. Я можу вам озвучити деякі. Ну скільки разів на день можна їсти? Скільки чи потрібно? Разів на день? Ви повинні їсти не менше 3 разів на день. Не менше 3 разів. Не у всіх є така можливість. Треба намагатися. Ну, 2 рази на день треба. Ладно, ну, ладно, давайте ми з вами так. Якщо у вас не є такої можливості, ви, наприклад, можете собі дозволити тільки 2 рази, да? Угу. Я так розумію. То старайтесь ці рази. Сніданок та обід. Ось в мене, наприклад, так виходить, що після робочого дня вечері вже... Це добре. Якщо у вас сніданок і вечеря, то там дуже великий перерив. Тому, значить, в мене є правильне харчування. Не правильне, а розклад, да, харчування. Розклад. Повинен бути розклад харчування. Дуже важливо планувати, що саме ви будете їсти завтра. Наприклад, те, що ви не знаєте, що ви будете їсти, і у вас нема з собою, що приготувати вдома чи там, це призводить до... Знаєте, такого хаотичного харчування. Тобто, якщо ви не запланували... Коли ти голодний, ти не так, ви, все ще під руку попадає? По-перше, ви переїдаєте від цього. Тому що ви голодні, ви починаєте переїдати. А коли ви собі на завтра запланували, що я на сніданок з'їм те, на обід те, на вечерю те, у вас є режим, і ви вже не наїстеся. Ну, це класно, це треба контролювати. Потім тарілка, у вас повинна бути різнокольорова тарілка, повинно бути багато клітчатки, багато овочів, також і м'ясо повинно бути обов'язково, каші різноманітні, цільнозернові, треба їсти все. Але знати всьому міру. Так. Ще дуже важлива складова – це гарний сон, звісно. Відпочинок, відпочинок. Так, це я знаю. Гарний сон, старатися лягати не пізніше 23-ї години, тому що... Дорослій людині, так? Ну, дитині, то взагалі раніше треба. О 9-й, так, мабуть, десь. Якщо доросла людина повинна спати, скільки там у нас, 7-8, да, годин, 7-8. То маленькій дитині, ну, навіть, я б сказала, годин не маленькій, до 12 років, їм треба 9-10 годин, це стабільно. 8 годин для дитини – це дуже мало. Тобто ви повинні добре відпочивати, свіже повітря. Ну так, щоб нервова система мала час перезавантажитися і настроїтися на наступний день. Так, так. І ось такі, знаєте, маленькі правила, які вам допоможуть нормалізувати ваш взагалі і гормональний фон, і імунну систему. Коли у нас буде лад в організмі, то, звісно, все буде добре, гарно працювати. Юля, ми вже з тобою зробили, значить, у нас готується вже гарбуз. Я думаю, він зараз ще трошечки буде вже готовий. Uh-huh. Там у нас і картопля, і морква. Крутони готові, м'ясо готове. Тепер нам треба на сковорідці на вершковому маслі обсмажити цибулю та чесник. Потім ми туди в сковорідку додаємо вершки, це прогріваємо. Потім засипаємо всю наш такий соус, можна сказати, до гарбуза і все перебиваємо блендером. Чудово, ми вже на фініші приготування так, нашого суп-пюре. Так, вже майже все. Давай розпочинати, додаємо вершкове масло. Його потрібно небагато, воно в нас кімнатної температури. Почнемо з цибулі, так? Так, давай. Давай з цибулі. Вона в нас трошки довше жариться. Чесник. Треба спочатку, я думаю, щоб, мабуть, цибулька стала трошки золотішою такою, підсмажилась. А потім ми чесник. Добре. Так.
Оля, ми звикли, що в наш час ми хочемо досягати швидких результатів. Так. І в харчуванні, і в спорті, і в роботі, і в навчанні ми хочемо, щоб все було дуже швидко, якісно і був бажаний досягнутий результат. А як ти відносишся до того, щоб компенсувати у харчуванні деякі вітаміни хімічними добавками? Ну, дивіться, ви повинні вилаштувати так своє життя, ви ж не будете постійно пити ці БАДи. Звісно, ну, не будете. Це так. Це, тобто, поки ви їх п'єте, ви збагачуєтесь вітамінами, але потім ви перестаєте пити. Тому я більше наполягаю на тому, щоб ви ці вітаміни отримували через їжу все-таки. Там вже інше йде питання, якщо якийсь вітамін не засвоюється, або якісь у людини є проблеми зі здоров'ям, так, і лікар їй назначає окремі БАДи, так, вона їх п'є та пропиває. Але якщо це здорова людина, навіщо себе змушувати цю хімію, все-таки ці вітаміни, які знаходяться в продуктах, якщо їсти повноцінно, то ви будете себе повністю збагачувати всіма вітамінами, і тому можна і... Ну і вони краще, мабуть, засвоюються, бо це ж все, як не крути, продукти харчування. Продукти, так, вони краще засвоюються, це раз. По-друге, у вас ніколи не буде переізбиток цих вітамінів, ви не наїсте таку норму, щоб у вас... А штучними вітамінами ви можете зробити собі... Як збільшити дозу і зробити в організмі теж не дуже гарні процеси запустити. Я теж підтримую твою думку про те, що краще вживати вітаміни разом з сезонними фруктами, ягодами, так, овочами. Тому що так просто прийти в магазин і підібрати собі вітаміни, ну неможливо. Ти ж не знаєш, які тобі потрібні, який так. недостаток По-перше, в тебе. По-перше, щоб пропити вітаміни вам повинен назначати лікар. Тобто самі собі ви не можете придумати, що мені не вистачає вітаміну Д або вітаміну Е. Я дуже втомилася, мені потрібен магній. Або мені там подружка сказала, що в мене випадає волосся і випий такий вітамін, він аптеки продається. Ні. По-перше, ви повинні здати аналіз на всі вітаміни і потім разом з лікарем повинні визначити, які саме вітаміни вам приймати, який курс. Ну, це процес лікування, можна так назвати. Існує дуже багато міфів про сіль та цукор. Чи нам потрібно зменшувати дозу, чи взагалі прибирати сіль та цукор зі свого звичного харчування, чи якось змінювати дозировку цю? Ну, сіль, цукор – це взагалі таке питання, дуже розширене і дуже цікаве. Дивіться, знову ж таки я скажу, що все діло в кількості. Якщо ви пам'ятаєте, я колись на уроках історії, ще пам'ятаю, не пам'ятаю, який клас, там 8-й, 7-й, і нам розповідали, що раніше, коли були королі, там царі всякі, їх дуже хтось хотів отруїти. Так. І щоб у людини, пам'ятаєте, мабуть, да, йому давали цей яд в маленьких дозах, і організм на нього не реагував. Звикав. Так, звісно. Так і в нас іде сіль і цукор. Кажуть, що сіль – це білий яд, цукор – теж білий яд, але взагалі в кількості. Тобто, якщо ви будете їсти багато цукру, звісно, це буде дуже погано на ваше здоров'я. Впливати, так. Якщо ви будете їсти багато соленої їжі, це теж не дуже гарно. Тобто, їжте це, по-перше, в чергу наші вкусові рецептори. Нам повинно бути смачно. Ну і не забивати одночасно сіллю, цукором. До речі, я хочу вам розповісти, як працює наш організм. Дуже така цікава тема. Коли ми їмо багато солодкого, нашому організму це не подобається. Йому не потрібно стільки глюкози багато. Що робить наш організм? Він починає блокувати нам вкусові рецептори. Ну, він думає, зараз я заблокую вкусові рецептори, вона візьме щось солоденьке, їй не сподобається, тому що воно не таке солодке, і вона перестане це їсти. Ну, організм так і з солью відбувається. Він блокує, щоб ми перестали це їсти, щоб менше їли, щоб воно нам не сподобалось. Але людина ж робить по-іншому. Наприклад, якщо я пила чай з одною ложкою сахару, мені стало не смачно. Я додам дві, а потім я додам три. І наш організм виходить в такому шоці.
просто як, я її блокую, а вона ще збільшує, розумієте? Так. І коли в вашому раціоні мало солі та цукру, ваші рецептори більш відчувають різні смаки, ви більш насичені. Тобто ці, вони повинні бути, але їх повинно бути мало. І тоді вам звична їжа, як багато людей кажуть, знаєте, правильне харчування, воно не смачне. Воно не солодке, не солоне. Тому що ви не звикли, ви забили свої вкусові рецептори. І щоб їх очистити, вам треба пройти певний період, якийсь місяць. Витримати це. Щоб воно у вас все відновилося і воно стане вам тоді смачним. Ну це добре. А ще мені дуже цікаво, що ти знаєш про колаген. Це досить такий зараз популярний продукт. Його навіть зараз продають у саше, у таблетках, так. У такій гелевій структурі. Воно його навіть їдять, запивають достатньою кількістю водою. Чи є в цьому якийсь сенс? Чи краще теж замінити якимись продуктами харчування? Які є альтернативи? З приводу колагену, якраз вчора я була на дуже цікавій лекції, там розповідалося. Знову ж таки, краще їсти органічну їжу, яка нам приносить колаген. Колаген – це бульйони на кістках зварені, це холодець, це желе, це желатин навіть п'ють. А за даний колаген, вчора на лекції нам розповіли, що він як зайшов, так і вийшов. Пустий продукт. Дивіться, якщо в вашому організмі не вистачає колагену, наприклад, а колаген же він відповідає нам за зморшки, да. Еластичні шкіри. Але в нашому організмі є ще дуже багато інших процесів, які потребують колаген. Хрящики, якісь суглоби. Так. І звісно, якщо ви його п'єте, а у вас не вистачає його тут, куди воно піде? Ваш організм не подумає, ой, в неї там зморшка на лобі, да? Туди його. Ні, ваш організм спочатку закриє всі ваші потреби в ньому, а тільки в останню чергу, тобто якщо у вас є великий дефіцит колагену, ви розумієте, скільки вам треба його пити, щоб воно дійшло до вашої зморшки, наприклад. Це треба якось, от як ти кажеш, повністю. Харчування, вам треба налагодити харчування. Їсти достатньо риби, їсти м'ясо. Також дуже бажано мінімалізувати в своєму раціоні червоне м'ясо. Воно корисне, але це як сіллю. Його треба потрішки. Його не повинно бути дуже багато. Є з історії ще така... Знаєте, є таке захворювання, таке подагра. Так. І раніше її називали хворобою царів. А чому? Тому що вони їли багато м'яса. Тобто, коли це розкіш, це багатство, асоціація така. Знову ж таки, якщо ви отримуєте чогось занадто багато, воно вам виходить боком. Просто, якщо у вас в раціоні тільки одне м'ясо, це теж не є дуже добре. У вас повинні бути і каші, і макарони, цільнозернові каші, молочка, риба, горіхи, різноманітні овочі та фрукти. Тобто все в міру, розумієте, так? Також, якщо ми будемо їсти, наприклад, зараз дуже розвинене, я бачу в інтернеті, в інстаграмі є сироїди, вегетаріанці, дуже багато йдуть, зараз, наприклад, тільки їдять одні овочі і більше нічого. Також є, які їдять окремі овочі, оці тільки. Це теж дуже погано, тобто ваш організм не отримує. А якщо наш організм, наприклад, візьмемо, не отримує жирів, то із жирів у нас складається серце, нирки. Ви розумієте, жири нам потрібні, і білки, і вуглеводи, нам все потрібно. Харчування повинно бути збалансованим. Білки, жири, вуглеводи. Так. В цьому розповідають про це. Це йдуть макронутрієнти. А мікронутрієнти – це все-таки маленькі. Вітамінчики, амінокислоти, мінерали, якісь корисні, розумієте? І воно все повинно бути. Тобто, якщо ви будете їсти щось одне, у вас вийдуть якісь хвороби, які спровокували відсутність білка, відсутність жиру, розумієте?
Так, а я знаю, що згадала про сіль. Є дуже багато різновидів солі. Гімалайська сіль, рожева сіль, морська сіль, йодована сіль. Яку краще вживати на твій На смак? Мій розсуд краще вживати звичайну сіль. Звичайну сіль. Чому, я вам зараз поясню. Всі в рекламі кажуть, що ці всі солі, морські, гімалайські, в них дуже багато мінералів, там вітамінів, так, якихось. Так. Я не заперечую цього факту, так вони є. Але ж ви пам'ятаєте, яка потреба в солі? 3-5 грамів. 3-5 грам на добу ви повинні з'їдати. Тобто, щоб ви отримали з тої солі ті мінерали, які вам потрібні в достатній кількості, ви скільки повинні з'їсти її за день? Не 5 грамів, це точно. Розумієте, побільше. Так? Так, воно є, але це не той продукт, якого ми зможемо з'їсти багато. Може, воно має якийсь накопичувальний ефект? Ні? А, чи сіль виводиться разом з рідиною? Так, так. І тому, що ви їсте, ну, ви собі робите не краще. Краще заощаджувати кошти ще, купувати, так, звичайну є сіль. Є таке трошки... Як, ну, ви, мабуть, знаєте, що у кожній країні із-за клімату, із-за розташування, територіально, у людей якісь захворювання більше, а там менше, наприклад. У нас по даним МОЗ виділено, що в Україні є багато населення з йододефіцитом. Тому так, це чому? Йод теж. Ви можете закрити свою добову потребу. Але не сіллю. Чи можна сіллю? Ну, ви можете додати. Йодовану сіль. Так, ви можете додати йодовану сіль. І що саме цікаве, ви йодовану сіллю ніколи собі не зробите більше йоду, розумієте? Тобто, якщо ви почнете пити йод, ви можете в якийсь... Ну, у вас же ж нема такої шкали, знаєте, як в телефонах. Там 10%, 2%, ви ж не бачите, правильно? І по відчуттям це теж зрозуміти, так, неможливо. А можливо, ви почали пити йод і почали їсти ще якісь продукти, що змінили, і ви там теж отримуєте йод, розумієте? А в яких у нас продуктах харчування ще можна знайти йод? Йод – це морська капуста, йод. Потім йод також він є і в м'ясі, і в рибі, і в яйцях є, в овочах. Тобто є овочі, які більш насичені йодом. Ну, взагалі, якщо тому ми намагаємось, дивіться, ми намагаємось їсти не ось так вузько, ми намагаємось їсти широко, щоб ми захватили все, що можливо, розумієте? Ну, тобто, я вам навіть скажу, якщо ви, наприклад, не розбираєте, що де є, їжте все. Ну, все, що виросло. Але нормовано. Так, ну нормовано. Їжте, то спробуйте, і так. І ще дуже такий є нюанс маленький, що йодовану сіль, якщо ви купили, ви нею користуєтесь, її треба тримати в закритій баночці. Герметично? Так, от такі, знаєте, є для сипучих, які от так, плотно сідають, тому що йод, він вивітрюється. Тобто, якщо у вас ця баночка з сіллю простоїть відкрита, то потім... Звичайна сіль, так, вода. Так. Цибуля, часник у нас вже дуже гарні, можемо додавати спеції. Так, і спеції у нас сіль. Спочатку. Ми додаємо трошки багатенько, так, тому що ми ж гарбуз і картоплю не солили. Основний смак буде в цій заправці в нас. Так, так. Вона повинна вся така протомитися, знаєте, щоб віддати свої властивості. Смакові. Так, так. Перець. Далі ми додаємо паприку. Паприка теж дуже корисна. Так, і вона дасть нам дуже гарний колір і смак. І якісь трави в нас ще тут. Так. Вже готові, вони вже відварилися, дуже гарно виглядають, до речі.
Соус наш теж вже готовий. Ми будемо додавати сюди. Так. Додаємо соус до наших овочів. І будемо все перебивати блендером. Бульйон ми окремо злили для того, щоб регулювати густину нашого супу-пюре. Так, ось наш блендер. Так. Давай. Ти будеш збивати чи? Давай. Так, наша консистенція досить така густовата. Я пропоную трішечки додати нашого овочевого бульйону. Ми для цього бульйон не зливали, ми його залишили, щоб я думаю, додати. Що одного нашого черпачка буде достатньо. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Наш суп готовий, повинна бути ось така консистенція його. Не дуже густий, але не дуже рідкий. Я думаю, що це може кожен собі регулювати. Так, може, хто як полюбляє. Можна додати ще бульйону, можна його взагалі не додавати. Як вам подобається? Нарешті настав час. Істини. Дегустування. Так. Готування супу-пюре підготуйте наступні інгредієнти. 800 грамів гарбуза, 2 картоплини, моркву середнього розміру, 1 цибулину, 3-4 зубця чеснику, 100-150 мл вершків жирністю 15%, 2-3 столові ложки олії, 500 мл води, сіль, перець та улюблені прянощі за смаком. Ця страва добре смакуватиме зі смаженою курочкою, грінками або зі смаженим гарбузовим насінням. Оля, в нас вийшла дуже красива, така жовто-гаряча страва, дуже яскрава, дуже корисна, дуже смачна. Я пропоную нам нарешті це скуштувати. Дуже смачно. Чесник відчувається. Але він не перебиває смак гарбузу. Він не солодкий. Як хтось може подумати, наш суп не солодкий. Він дуже смачний. Оля, я дуже вдячна тобі, що ти до нас завітала, що ми приготували таку смачну страву, що ти поділилася таким цікавим сезонним рецептом. Я думаю, що усім буде цікаво та корисно скуштувати гарбузовий суп-пюре. Дуже тобі вдячна за цю зустріч. Дякую вам. Давайте частіше збиратися у такій гарній компанії, готувати, експериментувати сезонними стравами. Приєднуйтесь до нас, прийдіть та приготуйте свою фірмову страву разом із нами, а я вам в цьому допоможу. Пишіть нам у приватні повідомлення на сторінку у Facebook або Instagram «Культура та мистецтво Подільська» і ми неодмінно запросимо саме вас та приготуємо вашу страву. До нових зустрічей у наступному випуску. Па-па!